персоналом. Кавуни продає на ринку Центральний у Кропивницькому Тетяна Фортуна. Говорить, щодня їх у неї купують десяток. Кавуни місцеві. За Соколовкою йде-то баштан. Вже дві тижні я торгую. Жалоб не було. Кавун з цієї партії беруть на дослідження працівниці лабораторії. Це всі кавуни сьогодні, нова партія. Нова. Відібраний кавун несуть в лабораторію. Тут його миють. Для дослідження навміст нітратів беруть частини кавуна з обох боків, пояснює лаборантка Наталія Серпак. Щоб попало на дослідження і той сегмент, де сонячна сторона, де було созрівання, і та, яка була протилежна. 4-6 частин, як в залежності від розміру. Для визначення показника нітратів кавун подрібнюють. Допустима норма 60 мг на кілограм, говорить завідувачка лабораторії Анна Каретна. Підвищений рівень в кавунах може міститися в недозрілих ягодах. Найбільша їх кількість може міститися в незабарвленій частині кавуна, яка прилягає до шкірки, в самій шкірці і на хвостику кавуна. Тому, коли ми обираємо кавун, ми звертаємо увагу на його зовнішній вигляд, на його цілісність, звертаємо увагу на його ступінь дозрівання. У дозрілого кавуна хвостик повинен бути сухий, повинна бути наявна жовта пляма, яка свідчить про природнє зростання, дозрівання кавуна. Кропивничанка Анжеліка Славінська кавун цьогоріч, каже, купує вперше. Він дуже великий, щоб я його дотягла. Добре. Хлопає, звук хороший, значить кавун стиглий. Говорить, про вміст нітратів не питає, довіряє продавцю. Скільки тут брали, ні разу не було. У лабораторії вміст нітратів у кавуні визначають за допомогою цього обладнання. Через 4 хвилини отримують результати. В першому зразку був вміст 25,4 мг на кілограм, в другому зразку 25,3 мг на кілограм. Ми робимо середнє і видаємо результат в цілих числах, без десятичних знаків, тобто 25 мг на кілограм. Каже, результати передадуть продавцеві. Заповнюємо експертний висновок, де ми вказуємо фамілію продавця, адресу, партію кавуни чи дині, чи інша продукція, його вагу партії і вказуємо вміст нітратів для того, щоб люди могли запитати у продавця і отримати точний результат. Нітрати потрапляють у кавуни з ґрунту, пояснила завідувачка лабораторії Анна Каретна. Нітрати – це золі азотної кислоти, які містяться в рослинах, потрапляючи з ґрунту. Якщо ми вживаємо їжу з перевищеним містом нітратів, то це може призвести до харчового отруєння. Вони подразнюють слизову оболонку шлунково-кишкового тракту, визиваючи такі симптоми, як нудота, біль у шлунку, підвищення температури тіла, блювання, діарею. Найбільш чутливі – це діти до 3 років, вагітні жінки, люди, які мають анемію, люди, які мають серцево-судинні захворювання. Щоб уникнути отруєння нітратами, радить купувати кавуни в місцях, де їх перевіряють. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.